Гуманітарну допомогу для жителів Харкова відправили волонтери обласного об'єднання Української церкви християн Віри Євангельської. Вони повезли продукти тривалого зберігання, страви швидкого приготування, а також генератори. Минулого тижня ми завезли на Херсон. Цього дня сьогодні ми завантажуємо на Харків. От веземо для наших церков туди, тому що через церкви люди розповсюджують всім людям. Тобто люди приходять до церкви, їх там тисячі. Або, наприклад, в Ізюм приїжджають, чи там в інші міста приїжджають, там тисячі людей приходять і їм роздають цю гуманітарну допомогу. І, звичайно, це один напрямок, а другий напрямок – це окремо до військових. Єпископ Віталій Яцюк каже, церковні громади відправляють гуманітарну допомогу у південно-східні регіони щотижня. Таким чином підтримують місцеве населення та військових, серед яких є пастори церкви. Церкви нашого об'єднання, просто люди, коли почули, що будь-яка поїздка йде, люди просто зносять все, що вони мають, чим вони хочуть благословити. І смалець, і сало, і закрутки різні, які тут от просто ми маємо різні закрутки, і картопля, і все, і якісь речі, які вони тільки збирають, мука, цукор, все, що тільки можуть. Вони просто завантажують себе на місці, потім привозять сюди, ми все розвантажуємо, потім завантажуємо в буси, сортуємо і відправляємо все на схід. Серед гуманітарної допомоги, яку везуть до Харкова – генератори, каже волонтер Руслан Полікровський. Їх встановлять на пунктах обігріву та у церквах. Це генератори, ми будемо сьогодні відправлятися на Харків для того, щоб можна було забезпечити на деокупованих селах, на деокупованих місцях, де є потрібно організувати пункти обігріву або там для в церквах, де приймають людей, де роздають допомогу людям, от для того, щоб можна було служити. Руслан Полікровський розповів, від початку повномасштабної війни громади обласного об'єднання Української церкви християн Віри Євангельської відправили до південно-східних регіонів понад 500 тонн гуманітарного вантажу. Людмила Путькалець, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.